час святкування ювілею міста відбувалися заходи не лише розважального характеру. На алеї мистецтв функціонував благодійний аукціон «Битва за життя» заради порятунку маленького бориспільця Кирила Григорів. Хлопчику лише 2 рочки, але він вже змушений боротися за життя. Мама Кирила дякує всім небайдужим, хто вже долучився до допомоги. Ми півроку вже лікуємося в обласній лікарні, лежимо в дитячому онкогематологічному відділенні. І збираємо кошти благодійників, людям, які можуть нам хоча б в чомусь допомогти, от в такий спосіб. Сьогодні в акції представлені вироби, зроблені дитячими руками. Кожна дитина, яка хотіла би допомогти, робила щось з виробів. І людям, які мають бажання придбати якусь річ, тобто ціни не указані, кожна людина, яка скільки вважає за потрібним дати за якийсь виріб, тобто і жертвою нам на допомогу Кирюше. Допомогти хлопчику перебороти хворобу може кожен. Не будьте байдужими, долучайтеся. Ваша підтримка може врятувати життя дитини. Звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані.